вечір, щедрий вечір, дорога громадо! Щедрий вечір, добрий вечір завітав на Недригалівщину. Фольклорний фестиваль «Недригалівській вечорниці» – подія улюблена і довгоочікувана. Театралізоване дійство з елементами вертепу розгортається прямісінько в центрі, біля головної ялинки і пам'ятника Петру Холнишевському. Маланка – свято давнє, споконвіку, щедрий вечір, коли відзначали пам'ять святої Меланії, українці збиралися разом, аби весело провести час. Традиційно водили козу, бажали один одному добробуту, здоров'я і гарного врожаю. Наступного дня на Василях засівали оселю. І весь цей час дякували Богу за спасителя, який прийшов на землю, аби врятувати людей. А уродило зелено вино, святий вечір, а кому жити, вино стерегти, святий вечір, дівка молода. Заснула святий вечір, як налетіли сірі голуби, святий вечір, вино попили, чашу побили, святий вечір. Це дуже добре, що такі свята відроджуються. Все таки ми не забуваємо наші традиції, обряди. Нас дуже, як ми казали, вже дуже багата посульська земля такими традиціями. І гарно, що ми це не забуваємо. І кутю варимо, і звар варимо. Це все, ну, звичайно, це все раніше робили більші старі люди. Надіємося, що молодь. А це повинні до цього всього ми їх більше залучити до цього, щоб вони нас відвідували. У нас є гуртки художньої самодіяльності. У будинку культури діє 16 колективів, і 6 з них мають звання народного. Показати свої уміння до Недригалова приїздять і ансамблі сільських клубів. Ой, сивая тай зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади тай облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Вітаємо всіх жителів Сумщини з Новим роком. Бажаємо здоров'я, щастя і миру на нашій землі. Жіночий вокальний ансамбль Хоружівського будинку культури на Недригалівських вечорницях – один із численних учасників свята. Цьогоріч воно особливо масштабне. На відвідувачів чекає не лише яскрава концертна програма, але й домашні смаколики. До приготування вареників підійшли креативно, в кожному з них по сюрпризу. Якщо виберете з монеткою, то будете багаті цілий рік. Якщо виберете з перчинкою, то буде такий рік із перцем. А якщо виберете із цукеркою, то будете солодко жити весь 2018 рік. Завітайте до нас на Недригалівщину, до туристичного кластера Посулля, до Пустовойтівки, до садиби Наталки, до Дмитра Самофалова, який займається ягодами, до ягідника, так. Ягідне господарство. Ягідне господарство «Ромен Фрут». А також у нашому кластері ще є козацька січ. Ми хочемо відродити українські традиції, українську мову, більше додати радості людям, які живуть у нас на Україні. Привити оту любов, яка була до нашої батьківщини України, до нашого українського одягу, до наших смачних вареників. Закохані у рідний край, його культуру і традиції, вирішили об'єднати зусилля і 5 років тому створили туристичний кластер по Сулля. Подивившись досвід європейських країн, ми побачили, що можна в сільському господарстві розвивати зелений туризм. Ми одні із перших організували так званий кластер Посулля, який включає комплексні заходи на території нашої області. І одне з таких підприємств, це власне наше, воно займається виробництвом ягід, в тому числі і органічних. І ми запрошуємо людей, екскурсії проводимо, правда, в сезонний літній час, проводимо екскурсії, дегустації, люди до нас заїжджають, можуть придбати посадковий матеріал, подивитися технології, ознайомитися там з колективом і з інноваційними методами ведення сільського господарства, тому що багато чого ми залучаємо якраз із заходу. Підприємці кажуть, туристичний кластер Посулля – це лише перша сходинка до розвитку транскордонного туризму. Певні зусилля людей, які люблять свою справу і підтримка влади, неодмінно дадуть результат. Фестиваль «Недригалівські вечорниці», який започаткував кластер, починався як невеличкий захід, а нині – це свято всієї недригалівської громади. Різдвяні фестивалі такі поки що невеличкі, але зараз ми їх розширюємо.
з розширенням географії цих фестивалів, це і Константинів, це і інші населені пункти, де є визначені міста в нашому районі. Тому, я думаю, започаткована добра дуже справа, адже розвиток туризму – це інвестиції, це привабливість регіону. Це таке більш, набагато більше жителів інших регіонів буде знати, де можна відпочити. Це одне із таких важливих завдань наших, щоб пропагувати культуру, нашу місцеву культуру слобожанську на нашій землі, щоб це була історія і залишилась для всіх як добра згадка, як традиція. Недригалівщина – земля із козацьким корінням і міцними традиціями, і справді має чим здивувати. Чого лише вартують відвідини козацької січі? Садиба сільського зеленого туризму щороку приймає у себе численних гостей. Для них тут піші й кінні прогулянки. Влітку сон на вуликах. Лікувальною є і сама атмосфера. На території Височія відбудований козацький храм. Це саме більш наболене місце в нашому районі, через те, що найстаріша церква, вона освячена в 1828 році. Але ще до цього на цьому місці було ще дві церкви. І перша була побудована десь у половині 17 століття. Тобто 400, майже 400 років от на цьому місці проходять, церква була, це саме більш наболене місце. Зараз це, можна сказати, і туристичний, і культурний, і духовний центр нашого району. Наших громад. Багато людей, які розуміють, що його треба відновлювати, і тому один із підприємців наших місцевих, Куч Анатолій Іванович, зробив от такий декор, який традиційний для нас, для України. Предмети українського побуту – вітряки і оглядовий майданчик, з якого видно неймовірні краєвиди. Вдихнути на повні груди цього повітря щороку до Козацької Січі приїздять численні туристи. Ми з Борині. Да. Нам... Часто ви ще бувають? Ні, перший раз нас пригласили, ми приїхали. І погода прекрасна, і настроєння хороше. І взагалі нам тут подобається. Хочемо подякувати Недригалівському району, що в них такі, як би сказати, дуже добре організовують різні такі свята. І для людей це дуже добре. Нам дуже близькі такі традиції, дуже ми якби дуже раді, що їх дотримуються. Так як тут було відновлено козацький храм, то ми разом із братом, працюючи на цій землі і виросли, і все время живемо тут, то в рамках розвитку нашої території зробили таку садибу для того, щоб все-таки тут відбувалися традиційні наші українські свята, відродження традицій і культури. Для активного відпочинку молоді сьогодні тут є можливості покататися на конях, на поні і познайомитися із тим старовинним битом, який був українського народу. Вони молодці. Бо це реальний приклад практичної дії місцевих підприємців. Тут активні такі самі це кластер Пасуля. Це говорить про те, що вони на місці не стоять, вони потребують допомоги. Одне в рекламі і промоції, бо захід неймовірний, яскравий, багато цікавих таких подій. І сьогодні дуже приємно, що в нас сніг. Чудовий білий сніг. І це додає нам розуміння того, що ми робимо дійсно якісну справу. І Недригалів – це та скарбниця, яка може нам додати для Сумщини дуже багато вражень цікавих і натхнення. Запрошуємо на Недригалівщину і розвиваємо разом туризм. Дорогою з Костянтинівки до Недригалова туристів зустрічає пам'ятник Мамонту. Це ще одна туристична родзинка Посулля. В рамках фестивалю екскурсії історичними місцями Недригалівщини, а також відвідини краєзнавчого музею, що містить чимало цікавих експонатів. Один з таких – факсиміле підписів українських гетьманів та козацької старшини, а також автентичні вишиванки, весільні й обрядові та старовинні предмети побуту. Із таких цікавих речей, ось можете подивитися, чоловічий костюм, пошитий руками, ну і взагалі тут ці речі виткані вдома, полотно. А це стільчик, ну хто каже, пастуха, ні, це коли корів йшли доїть, брали собі хазяйки, пастухи брали, коли пасли череду, то щоб на землю присісти, і може навіть і колопрятки. Різні епохи та експонати поруч із 19 століттям доба Київської Русі. Давніми мешканцями території сучасного Недригалівського району були представники Східнослов'янського союзу племен сіверяни. Про це та багато іншого можна дізнатися, не виходячи з музейної кімнати. У 2009 році, коли чистили нашу річку Сулу у Недригалі, знайшли ось оцю кістку.
Ну, довгий час дивилися на неї, що ж воно таке. Похоже, трошки на динозавр, але ж не таких розмірів. В кінці кінців науковці визначили, що це кістка, значить, верхня частина черепа бурої ведмедиці, які всього-навсього десь більше 4000 років. Від історичних до кулінарних екскурсів майстер-класи з ліпки вареників готові надати усім охочим досвідчені майстрині. Перейняти досвід вирішила й зовсім юна Наталочка. Вона ще з вареничок зліпе, так? Да? Давай тепер пальчиком ми зажимаємо. Тут зажимаємо варенички, кріпко-кріпко. Так, давай в мукичку. Ще ручку в мукичку ложи ручки. І отак зажимай. А ти, тьотям, пощедруй, як ти вмієш? А ну, ти віршик розкажи. Розказуй віршик. Я про маленьку шушку. Маленький шушик, не спи, не діймай, своїми руками весь світ оймай. І вашу один, і вашу хатин. Саме головне, щоб було для лікарені, щоб була сім'я, щоб був добробут в домі. Взагалі традиція ліпити вареники – це сімейна традиція. Через що вареник починається? Коло, наша сім'я. Ми кладемо сюди начинку, ту, що ми від серця відходить. І ми своїми ручками, разом з дітками, з внуками, з батьками зліплюємо великий вареничок. Потім ми ще можемо таку красу зробити, щоб він такий дуже гарнесенький, так, як ваше серце побажає. Серця відвідувачів фестивалю «Недригалівські вечорниці» полонили українські народні пісні, в яких вся сила і мудрість нації. А ще веселі щедрівочки та різдвяні колядки, сповнені добрих побажань і мрій. Святкові пісні співали впродовж цього дня не лише професійні артисти. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздника гості раз. Змагання щедрувальників, катання на конях, ліпка вареників і майстер-клас із Петриківського розпису – це неповний перелік того, що дарує фестиваль своїм відвідувачам. І перш за все, це відмінний настрій і справжня атмосфера народного гуляння. Свято. Мені подобається, я співаю і танцюю разом з онуком. Недригалівщина – найрідніша, найкрасивіша. Я тут живу із 72-го року, і це учасниця художньої самодіяльності. Ми дуже-дуже цих придержуємося. У нас кожного року це і на Дмитра, і на всі святки у нас. Концерти великі завжди. А наскільки це важливо? Ну, людина як душу розкриває свою, як же. Душа розкривається і співає. Чудовий настрій, як і погода. Вітаємо всіх з Новим роком, з новим щастям, бажаємо здоров'я. Протягом останніх десятиліть туристи знайомились з Недригалівщиною переважно влітку, коли тут проходило свято Івана Купала. Тепер такою родзинкою певні організатори мають стати й Недригалівські вечорниці, адже зимові свята – ще один яскравий привід побачити Сумщину.